Ми вважаємо за доцільне в межах чинного законодавства провести ці вибори разом з виборами, які плануються провести восени. Тому що у нас на сьогоднішній день немає коштів. У нас на сьогодні чинного законодавства було призначення на 3 число, і в законі не існує інших варіантів, яких провести. Василь Іванович, ми ставили територіальну комісію членів під кримінальну відповідальність. Василь Іванович, я звернувся згідно чинного законодавства з клопотанням розглянути таку пропозицію.